до лабораторії обласного центру боротьби зі СНІДом привезли проби крові на ВІЛ з одного із районів області. 96 проб, із них 9 жовтуватого кольору, тобто мають вірус імунодефіциту. Чи знають про це ті, чия то кров? Чи здавали аналізи анонімно? То й далі продовжують попередній стиль життя – кохати, випивати, розважатися і, дуже ймовірно, далі поширювати інфекції. Тож Центр профілактики і боротьби зі СНІДом у нас дуже потрібен. Центр профілактики і боротьби зі СНІДом в нашій області з'явився 20 років тому, одним із перших в Україні і завжди був серед кращих. Дійсно, центр один із перших в Україні був відкритий. Завдяки мудрим керівникам, я думаю, тільки так, що в області повезло з Антоном Станіславовичем Маліновським, з Новим Михайловичем Парамоном, які тільки вийшов наказ міністерства, я думаю, що десь декілька днів і вже цей центр створений. Центр створений був, але база основна була лабораторна база в діагностичному центрі в 96-му році, а організаційно-методична робота в управлінні Зіно Михайлович виділив кімнату, і там сиділи бухгалтерія, всі сиділи, поки тут якісь робили хозспособом ремонт. Перший хворий з'явився у 98-му році. 20 років – чималий строк, навіть для цілого колективу. Багато пройдено доріг, багато зроблено. В цьому приміщенні знаходилася обласна станція переливання крові. Ми є, були і зараз є джерелом постачання пацієнтів, які потрібно досліджувати центру СНІДу. Це незвичайна, але соціально дуже важлива організація, оскільки вона стоїть на проблемі, яка не є медичною, чисто медичною. Житомирський обласний центр профілактики і боротьби зі СНІДом був створений в травні 1996 році, завдячуючи начальнику управління охорони здоров'я Зінові Михайловичу Парамонову. Я прийшла в Центр СНІДу головним лікарем в грудні 2002 року. На той час, починаючи з 1995 року по 2002 рік, було на обліку 515 ВІЛ-інфікованих осіб. Серед них це була молодь, до 70% особи, які вживали наркотики. Трошки менший процент був особи, які інфікувалися статевим шляхом, і також робітниці секс-бізнесу. І зовсім поодиночні випадки були передання ВІЛ-інфекції від ВІЛ-інфікованої матері до дитини. На той час антиретровірусної терапії ВІЛ-інфікованим не було, ми не лікували хворих, тільки проводили лікування вагітним жінкам, щоб дітки народилися здорові, і медичним працівникам, які потерпіли медичну аварію. Медична аварія – це коли кров ВІЛ-інфікованої людини попала на шкірні чи слизисті покрови медичних працівників. Це в основному хірурги, гінекологи, медичні сестри, лаборанти і так далі. У 2003 році наша лабораторія Центру СНІДу пройшла акредитацію і отримала зразу вищу акредитаційну категорію. За це я дуже вдячна співробітникам лабораторії. Трохи пізніше центр отримав теж вищу акредитаційну категорію, пройшов акредитацію, до речі, другий в Україні, і теж отримав вищу категорію. І за це я дуже дякую всім співробітникам Центру СНІДу. На нашому центрі СНІДу був створений єдиний і перший в Україні постійно діючий відлекторій з питань профілактики ВІЛ-інфекції СНІДу, через який за 2 роки прийшли всі старшокласники загальноосвітніх шкіл міста Житомира та студенти перших і других курсів вищих навчальних закладів та середніх навчальних закладів.
Я хочу подякувати управлінню охорони здоров'я, коли я була головним лікарем, Зіною Михайловичу, заступникам, Головакову Володимиру Константиновичу, Шатіло Вітру Йосифовичу, Галінському Яковичу, Фом'яку, Тетяні Миколаївні Кондратенко за їх підтримку, за їх допомогу і побажати їм здоров'я, радості, активного творчого довголіття. А своїм колегам, з якими я працювала, будучи головним лікарем, хочу щиро подякувати за їх нелегку працю, за їх людяність, за їх толерантність, за їх відданість своїй справі і побажати їм здоров'я, радості, удачі, щоб вони довго працювали і щоб наша держава гідно оцінила їх труд. Сьогодні Центр боротьби зі СНІДом очолює Юрій Якович Галинський, заслужений лікар України, досвідчений медик і керівник. На протязі 20 років Юрій Якович займав посаду заступника начальника обласного управління охорони здоров'я з питань материнства і дитинства. Ми займали одне із ведучих місць в державі з питань охорони здоров'я, материнства і дитинства. Багато було введено нововведень. Перше в державі відділення реанімації новонароджених недоношених дітей в обласній дитячій лікарні. Відкриття першого в державі з новими технологіями перинатального центру в обласній дитячій лікарні. В той час було введено багато нових медичних технологій. Це такі технології, як дитяча ендоскопія, перша на Україні, виконані перші хірургічні втручання, створена кафедра ендоскопічної хірургії. В 1996 році в Житомирській області розпорядженням обласної державної адміністрації був створений центр СНІДу, якому в цьому році виконується 20 років. Я вважаю, що цей центр СНІДу виконав великий об'єм організаційної роботи, профілактичної роботи, лікувально-діагностичної. На сьогоднішній день він очолюється досвідченим керівником з великим організаційним досвідом Юрієм Яковичем Галінським. Авторитет цього центру сьогодні є не тільки в нашій області, він признаний як один із ведучих закладів по організації боротьби з СНІДом в нашій державі. Розпочинали практично на порожньому місці, але спільними зусиллями зробити вдалося багато, хоча не все, що було задумано, зроблене. У 2006 році почалось якраз вже і пішли хворі, і пішли обстеження. Лабораторія вже була у нас, ну, прийшлось дуже багато участвувати у проєктах, щоб вибити і фінанси, вибити, і апаратуру, і обладнання. Тобто все це постійна така от робота і з Альянсом, і з Глобальним фондом, і з мережею. Ну, і дала якісь досягнення, тому що сьогодні лабораторія, ну, таких лабораторій, я думаю, що нема в області. Сьогодні база матеріальна, ми бачимо, що це покращилось. Маловато, я вам скажу, тому що була моєю мрією завжди було створення свого, хоч невеличкого, стаціонару із хосписними ліжками. За кількістю ВІЛ інфікованих перші місця в Україні займають Південні та Східні області. Найменше носіїв вірусу імунодефіциту в західних областях. Ми майже прирівняні до західних на 17-18 місці. Але проблем багато і в нас. І насамперед з анонімним обстеженням.
Ніби дуже добра справа, анонімне обстеження на ВІЛ. Прізвище не вказано, ніхто його не підгледить і не розкаже всім знайомим. Але недавно таким чином обстежили 8 тисяч наших земляків. 5,5 із них звернулися до Центру протидії СНІДу. Тут отримують лікування, консультації, і хворобу в них призупинено. Решта, майже 3 тисячі, не зголосилися. Невідомо, чи знають вони про свій статус, чи ні. А що далі поширюють інфекцію, однозначно. Сьогодні ми у стадії епідемії в державі. Так сьогодні не треба так, а хочеш, не хочеш. Такі факти в мене були, що приходить молода, узнаючи, чи десь ми лекцію там читали, узнаючи, що тут є, можна обстежити на всі інфекції. От молода студентка із агроуніверситету, молода пара прийшла, і вони хочуть побратися. От вони вирішили, пожалуйста, дай Боже, мало молодці, це просто завжди приємно дивитися, коли люди. Але для того, щоб дивитися чесно в очі майбутньої дитині, вони вирішили прийти всі, що у вас є, провірте нас повністю на всі інфекції, щоб ми були. Яке розумне поняття? Чисте перед своєю дитиною, яка народиться. Ну, більше було такі, знаєте. Кожний медичний заклад розпочинається з лабораторії. Тільки тут можна визначити збудника хвороби, підрахувати його кількість. Наш Центр протидії СНІДу – один із перших в Україні, і оснащення тут – одне з найсучасніших. Ось кімната забору крові. Нова вакуумна система сама визначає, яку кількість потрібно набрати для визначення вірусу імунодефіциту, гепатиту С чи іншої хвороби, з якою ще не навчилися боротися. Тут ми робимо біохімічні, гематологічні дослідження. До нас приходить різний контингент і поступає з усієї області, з різних лікувальних закладів. Обстежуємо ми і вагітних, в першу чергу, і призивників, і атошників. Обстежуємо групу ризику, до якої відносяться наркомани, люди позбавлені волі, це, які ведуть безладний статевий спосіб життя, і венхворі. Скільки ми робимо обстежень? Це може бути від 200 до 600 в день. Обстежуємо ми не тільки на ВІЛ, ми виявляємо маркери гепатитів В і С, обстежуємо на торч інфекції, на сіфіліс, в тому числі. Хворих, які ми виявляємо, по-різному. В день це може бути 2 чоловіки, 3 чоловіки, це серопозитивні. А це, власне, лабораторія. Завдяки співпраці медиків та благодійників тут є сучасні шприци вартістю по 12-17 тисяч гривень кожен, автоматичний дозатор та аналізатор, що визначає кількість вражених вірусом клітин. Такої апаратури в жодній лабораторії нашої області більше нема. Кількість досліджень, які ми проводимо на базі нашої лабораторії, в місяць від 15 до 20 тисяч. Тобто це досить така велика цифра. От, серопозитивні – це 15-20 в тиждень. Давно минули ті часи, коли коридори Центру боротьби зі СНІДом були порожніми, коли сюди соромилися зайти навіть ті, кому це необхідно. Сьогодні людей багато. І не тільки тому, що тестування на ВІЛ тут проходять ті, хто йде на службу в армію та майбутні мами. Сюди приходять і ВІЛ-інфіковані. Лікарі, громадські активісти дали їм зрозуміти, що через той вірус вони не викреслені з життя суспільства, що лікування та відмова від шкідливих звичок дають їм шанс ще довго жити, працювати, виховувати дітей. Тут є кабінет УЗД-діагностики. Хто ж, як невузький спеціаліст, визначить, чи не вразив вірус печінку та інші важливі органи. Є й свій стоматологічний кабінет. Тут добре знають, як не зашкодити пацієнту і не зашкодити собі. І так кожного дня. Нас бувають до 25
до 30 человек, пациенты с ВИЧ-инфекцией, с проявлениями оппортунистических инфекций. На фоне ВИЧ-инфекции это может быть токсоплазмоз, это может быть поражение центральной нервной системы другой этиологии. Это пациенты, которые или мы им диагностируем туберкулез и отправляем дальше в тубдиспансер, или осматривает нас здесь фтизиатр и выставляется диагноз туберкулез, или они уже выписаны из тубдиспансера и не проходят у нас наблюдение, получают пожизненную энтеротровирусную терапию. Есть пациенты с поражением цитомегаловирусной инфекцией, центральной нервной системы, пищевода, глаз. Ну, кто еще у нас бывает? И пациенты с вирусными гепатитами, Б, С. На жаль, сюди приходять іноді надто пізно. Коли ВІЛ-інфекція вже переходить у СНІД, у третю-четверту стадію, і коли допомогти вже майже неможливо. Тому як розпізнати ВІЛ-інфекцію зарані? ВІЧ-інфекція може себе клінічно нічим не проявляти зовсім. Да, но постепенно со временем у человека снижается иммунитет, и потом доходит до какого-то определенного порога, я так всегда говорю, вот обрыв идет, и тогда возникает тяжелое какое-то состояние. Такая бывает ситуация. А бывает ситуация, что человек сначала чувствует себя хорошо, а потом у него начинает худеть, появляется потливость, кашель. Такие симптоматика такая бывает. Некоторые желтеют, приходят, появляется явление гепатита, а потом начинаем обследовать и видим, что там есть ВИЧ-инфекция. По-разному бывает. Бывают люди попадают с онкопатологией, а там уже обнаруживается ВИЧ-инфекция. И тогда мы параллельно с онкопатологией выставляем наш диагноз. Бывает так, что пациенты лежат в ревматологических отделениях, длительная непонятная температура, подозревают, допустим, коллагеноз, а приходит до обследования, оказывается, что это идет ВИЧ-инфекция. То есть бывает по-разному. Бывает не видно, а бывает видно, что человек худой, чахлый. Желательно вести здоровый образ жизни, но если в жизни так случилось, что у вас был контакт, половой контакт, непостоянный, не с проверенным половым партнером, если вы употребляете наркотические средства, если вы, допустим, ну, не часто, но это однократно или два раза сделали, приходите раз в год, два раза в год, приходите, обследуйтесь на ВИЧ-инфекцию, потому что выявление ВИЧ-инфекции на ранних стадиях – это очень хорошо для будущей жизни. Останнім часом кількість ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД значно зменшилась. Тільки не в нас, не в Україні. Ми й далі продовжуємо жити в епідемії СНІДу. Одна з головних причин цього – недбале ставлення деяких людей до свого здоров'я. Перші випадки ВІЛ-інфекції в нашій області були зареєстровані в 1995 році. Було зареєстровано 6 осіб, із них 5 діагноз було встановлено перше. На сьогодні ми маємо офіційно зареєстровано 5022 особи. Із них хворих на СНІД 1697 осіб. Вже на сьогоднішній день померло по причині СНІДу 808 осіб. Диспансерну групу, яка сьогодні у нас перебуває під медичним спостереженням, маємо 2900 6 осіб. А всього, починаючи з 95-го року, у нас офіційно виявлено з позитивним аналізом 8346 осіб. Як я вже сказала, було зареєстровано 5 тисяч офіційно, виявлено 8 тисяч, тобто 3 тисячі осіб ще не дійшли до медиків, до нас, і не звернулися за медичною допомогою. Ці люди або не хочуть звертатися до медичної допомоги, або не інформовані про те, що мають статус ВІЛ-інфікованих. І дана проблема розповсюджується далі у нас по області. Якщо врахувати, що на одного виявленого 9 невиявлених, так? Так. 8 тисяч, помножити на 10, 80 тисяч. Угу. Це місто більше Коростеня, так? Фактично так. Якщо ми маємо офіційну статистику, але нам рекомендують міжнародні експерти офіційну статистику множити на 5 і на 10 разів, то, звичайно, то близько так, близько такою. Лікувати СНІД люди ще не навчилися. Хоча є ліки, що призупиняють розмноження вірусу в організмі, не дають вірусові рухатися, отже і заражати інших. Ці ліки ВІЛ-інфіковані отримують безплатно. Кошти дають держава та Міжнародний альянс боротьби з ВІЛ-СНІДом. Хоча через кризу в державі ліків не вистачає. Їх мають вживати майже 100 тисяч чоловік в Україні, а отримують лише 64 тисячі. Решта полишені на призволяще. В нашій області медикаменти теж надходять від держави і від Альянсу, та ще від місцевих благодійників –
Так що ситуація в нас значно краща. Ми маємо, да, гарні показники. Ми маємо показник 1308 осіб, з них 55 дітей знаходяться на антиретровірусної терапії. По диспансерній групі активній це складає 89,9% від всієї диспансерної групи, тобто всі потребуючі. 90% ВІЛ-інфікованих повинні бути замотивовані, обстежені і поставлені на облік в центрах СНІДу. Для цього і в нашому центрі СНІДу зараз зроблено дуже багато. Ліки можна отримати тут же, в центрі протидії СНІДу. Медичні картки закодовані, так що ніхто прізвища ВІЛ-інфікованого не підгляне. Чіткий контроль мають лише лікарі та самі пацієнти. Якщо пацієнт не пропускає, вірусна нагрузка не поділяється менше 40. Останнім часом змінилися й шляхи передачі ВІЛ-інфекції. Якщо раніше 70% інфікованих підхопили вірус при внутрівенному вживанні наркотиків, то сьогодні хвороба передається здебільшого статевим шляхом. Та ще, хоч і не часто, від матері до дитини, через рідини організму, мамину кров при пологах та мамине молоко. Але якщо майбутня мама вчасно стане на облік у центрі протидії СНІДу і буде отримувати ліки, дитині майже нічого не загрожує. В нашій області кожного року народжують дітей 80 чи 100 ВІЛ-інфікованих матерів. Останнім часом всі їхні дітки здорові, вірусу в них нема. Це завдяки турботі та роз'яснювальній роботі лікарів та активістів. Цей результат чи не найкращий в Україні, бо середній показник по державі – 1,5-2%. Зараз під спостереженням знаходиться ВІЛ-позитивних вагітних 60, з них народило дітей 44, але дітей, до так як вони спостерігаються до півторарічного віку, у нас близько 166. От, вони спостерігаються дільничим педіатром, специфічне обстеження проходять в центрі СНІДу. У 2 місяці ми вже знаємо, прогнозовано, дитинка здорова чи ні, але на обліку перебуває згідно законодавства до півторарічного віку. Дітей з діагнозом ВІЛ-інфекції у нас 56, з них 55 приймає антиретровірусну терапію. Одна дитина не приймає антиретровірусну терапію в зв'язку з неприхильністю батьків. В цьому плані працюємо і ми, і дитяча поліклініка за місцем проживання, і залучні соціальні служби. Хоча, щоб дитя народилося здоровим, потрібно, щоб мама погодилася на кесарів розтин і не годувала дитину своїм молоком. Так, дитячі харчові суміші – це дорого і незручно. Але таких мам підтримують і держава, і міжнародні благодійні фонди. А в нашій області ще й місцеві доброчинці. Завдяки їм всі наші немовлята отримують достатню кількість досить хороших продуктів. У нас дітки забезпечені повністю. Я хотів би подякувати банк «Приватбанк», тому що вони люб'язно до нас відкликались на наше прохання. У нас є таке харчування не стажен фірми, воно дорожче. Ми не можемо по тендеру, ми провели тендер, Білакт виграв тендер, а не стажен. Це дуже дороге харчування із повним набором всіх вітамінів, мінералів і так далі. Воно десь прирівнюється до грудного молока. І от дітки, які родились з нас малим весом, вагою з малою, ослаблені, недоношені, ці дітки зараз на цьому харчуванні. Я думаю, що вони швидко поправляться і будуть нормальними, здоровими дітками. Кожного дня до нас звертається за допомогою близько 40-50, навіть 60 чоловік. 40 чоловік отримає терапію, а чоловік 10-15 отримає питання. Росте, набирає вагу. Да. Дуже добре є. Діти ВІЛ-інфікованих батьків
та малята, що й самі отримують антиретровірусні препарати. В дитсадку ходять в одну групу з цілком здоровими дітьми. Їдять із ними за одним столом. В школі сидять за однією партою. Чи безпечно це для інших? Ризику немає ніякого, тому що вони знаходяться під спостереженням лікарів і отримують терапію, яка дозволяє пригнітити вірус таким чином, що він не циркулює в фізіологічних середовищах організму. Навіть якщо хлопчики поб'ються? Поб'ються, і навіть якщо поріже ручку чи таке інше, кров попаде іншій дитині, то це загрози ніякої не складає. Хоч лікарі проводять колосальну роботу і на прийомі інфікованих, і в бесідах та лекціях у навчальних закладах, і у виїзних лабораторіях, такого успіху один із кращих центрів протидії СНІДу в Україні досягти б не вдалося без підтримки громадських активістів, а їх у нас сотні. Житомирский областной центр СПИДа сделал очень много для повышения и улучшения качества жизни ВИЧ-позитивных людей. Только благодаря эффективной работе СПИД-центра на сегодняшний день все люди, которые нуждаются в лечении, им обеспечены. Только благодаря эффективному руководству СПИД-центра на сегодняшний день налажена четкая связь предоставления социальных и медицинских услуг. Уже 10 лет наша организация работает с ВІЛ-инфицированными людьми, та тими людьми, які з груп ризику для збереження їхнього здоров'я та життя. Що такі люди, які є групи ризику, це наркозалежні, жінки комерційного сексу, чоловіки, які мають секс з чоловіками. На обліку в нашій організації є, вже на сьогодні є 2,5 тисячі наркозалежних осіб. Це багато. Я вже десь около 2 років консультую людей, які являються ВІЧ-позитивними людьми. И хочу также донести людям, которые, возможно, услышат меня, да, которые являются ВИЧ-позитивными, я увидел, что жизнь людей меняется, то есть именно благодаря РВ-терапии. И эти люди никак не являются, которые на лечении, у которых имеется нулевая вирусная нагрузка, они никак не опасны, они могут быть, их жизнь меняется, они становятся абсолютно нормальной для жизни людей, приспособлены. Завдяки співпраці з СНІ-центром багато наших клієнтів нашого благодійного фонду «Нехай твоє серце б'ється» змогли отримати антиретровірусну терапію на той час, коли у нас тимчасово був закритий сайт. Я дуже вдячна всім, хто цьому сприяв. Те, що я люблю людей, я люблю життя. І дивлячись на те, як мої клієнти мають тягу до життя, як вони роблять все, щоб жити на цьому світі, доказати суспільству, зруйнувати стереотипи щодо життя з ВІЛ-позитивними людьми, це має велику стимуляцію для того, щоб працювати. Творча колективна співпраця приносить успіх. Наш обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом визнають чи не найкращим в Україні. Можна називати багато прізвищ, які працювали тут, працював тут Коломійчук Володимир Нікіфорович, тут працював Євтух, тут багато людей працювали, той же Вайсберг, тут багато людей працювали, які тут були, а потім йшли. От мені приємно, що недавно Богдан Богданович Леський останні 3 роки був у мене заступником, сьогодні він головний лікар обласної клінічної лікарні, Ніна Олександровна до цього була заступницею. Її талант зрозуміло, вона була в українському центрі заступниця від директора українського центру. Тобто, це приємно то, що дійсно кадри тут ростуть. Я вдячний всьому колективу, я вдячний тим, не будемо перечислять, вони всі знають, ті, хто починав тут, ті, хто приходив і в колективі здружились, тому що було кому і вчить, і показувати, як робота із сторони, здається, що це робота така
Але якщо углубитися, то дуже кожнодневна тяжка робота.